Замість плацу актова зала на вході температурний скринінг, обмежена кількість людей, а традиційний урочистий марш скасований. В Національному університеті оборони імені Івана Черняховського все по-іншому. Такі корективи вніс карантин. Незмінним же залишаються усмішки та оркестр. Ми долаємо шлях незліченний до знань. Цього року в університеті майже 7 сотень випускників. Лише 10 з них – курсанти, які тільки отримують звання офіцера. Решта – вояки зі стажем. Більшість побувала на сході держави. Деякі мають відзнаки. Закінчити університет із золотою медаллю спромоглися 9 випускників. Кращому випускнику оперативно-стратегічного рівня, полковнику Владиславу Ліщинському, вручили також перехідний меч королеви Великої Британії. Відповідну традицію започаткували у 1996 році. Для нас цей меч символізує нерозривність тісної співпраці наших двох країн у сфері оборони, професійного військового розвитку та оборонного реформування. Відчуваю радість. Разом з тим велику відповідальність, тому що меч, звання випускника, найкращого випускника – це перш за все відповідальність. Відповідальність тепер матиме і майор Сергій Мельник. Його нагородили перехідною шаблею часів Богдана Хмельницького. Свою відзнаку отримав як кращий випускник оперативно-тактичного рівня. Серед випускників також є і громадянин Китайської Народної Республіки Сявей. Університет закінчив із відзнакою та медаллю. Я честь учитися в університеті. Що я отримав в університеті? В принципі, це буде дуже полезно для мене в будущій роботі і в житті. Про свою майбутню посаду випускники дізнаються із врученням диплому. Це для нас сюрприз, але готовий їхати, коли скажуть. А дружина готова їхати за чоловіком? Знаєте, за час, поки за час нашого спільного життя наша родина розлучалася лише в той момент, коли чоловік захищав кордони нашої держави на сході. Тому, звичайно, це доля дружини військового. Свої перші офіцерські погони отримали і курсанти. Для університету це перший випуск таких фахівців. До цього у виші навчалися лише офіцери. Щоправда, святкуватимуть курсанти лише завтра. Тоді ж і зможуть одягнути нові нашивки. Єва Ніколашвілі, Іван Довганик, 5 канал.